Про порядок та особливості визначення країни походження товару розповість головний державний інспектор відділу митної вартості, класифікації товарів та заходів регулювання ЗЕД Тернопільської митниці Міндоходів Анна Тихненко. Як визначається країна походження товару? Країною походження товару вважається країна, в якій товар був повністю вироблений або підданий достатній переробці, відповідності до критеріїв, встановлених Митним кодексом України. Під країною походження товару можуть розумітися група країн, митні союзи країн, регіон чи частина країни, якщо є необхідність їх виділення з метою визначення походження товару. Приладдя, запасні частини та інструменти, які використовуються в машинах, пристроях та агрегатах, вважаються такими, що походять з тієї самої країни, що й ці машини, пристрої, агрегати за умови їх ввезення та продажу разом з зазначеними машинами і у відповідності їх комплектації та кількості звичайно використовуваним приладдю, запасним частинам та інструментам. Особливості визначення країни походження товару, що ввозиться з території спеціальних економічних зон, розташованих на території України, встановлюються законом. Які визначені критерії достатньої переробки товару? Якщо у виробництві товару беруть участь дві або більше країн, країною походження товару вважається країна, в якій були здійснені останні операції з переробки. Достатні для того, щоб товар отримав основні характерні риси повністю виготовленого товару, що відповідають критеріям достатньої переробки згідно з положеннями статті 40 Митного кодексу України. Частиною 2 статті 40 Митного кодексу України визначено, що критеріями достатньої переробки є виконання виробничих або технологічних операцій, за результатами яких змінюється класифікаційний код товару згідно з УКТЗ на рівні будь-якого з перших 4 знаків, зміна вартості товару в результаті його переробки, коли відсоткова частка вартості використаних матеріалів або доданої вартості досягає фіксованої частки у вартості кінцевого товару. Це правило адвалорної частки. Виконання виробничих або технологічних операцій, які в результаті переробки товару не ведуть до зміни його класифікаційного коду або вартості згідно з правилом адвалорної частки, але за дотримання певних умов вважаються достатніми для визнання товару походженням з тієї країни, де такі операції мали місце. Критерії достатньої переробки для конкретних товарів встановлюються і застосовуються у порядку, що визначається Кабінетом міністрів України. Яким чином можна визначити країну походження упаковки і чи потрібно це робити? Країна походження упаковки, в якій товар ввозиться на митну територію України, вважається тією, що і країна походження самого товару, крім випадків, коли законодавство України передбачає її окреме декларування для тарифних цілей. У таких випадках країна походження упаковки визначається окремо від країни походження товару. Для цілей визначення країни походження товару, в тому числі при застосуванні правила адвалорної частки, у тих випадках, коли упаковка, в якій товар ввозиться на митну територію України, вважається походженням з тієї ж країни, що й сам товар, враховується лише та упаковка, в якій товар, звичайно, реалізується у роздрібній торгівлі. Особливості визначення країни походження упаковки встановлюються статтею 42 Митного кодексу України. Якими документами підтверджується країна походження товару? У відповідності до статті 43 Митного кодексу України документами, що підтверджують країну походження товару, є сертифікат про походження товару, засвідчена декларація про походження товару, декларація про походження товару і сертифікат про регіональне найменування товару. Країна походження товару заявляється органу доходів і зборів шляхом подання оригіналів документів про походження товару. У випадках, якщо в документах про походження товару є розбіжності у відомостях про країну походження товару, або органом доходів і зборів встановлено інші відомості про країну походження, ніж ті, що зазначені в документах, декларант або уповноважена ним особа має право надати органу доходів і зборів для підтвердження відомостей додаткові відомості. Такими відомостями є інформація, що міститься в товарних накладних, пакувальних листах, відвантажувальних специфікаціях, сертифікатах, відповідності, якості, фітосанітарних, ветеринарних, митній декларації країни експорту, паспортах, технічній документації, висновках, експертизах відповідних органів і інших матеріалах, що можуть бути використані для підтвердження країни походження товару. Товари поставляються партіями. Як визначити країну походження товару?
Товари у розібраному чи незібраному вигляді, що поставляються кількома партіями. Якщо за виробничими чи транспортними умовами неможливо їх відвантаження однієї партії, а також у випадках, коли партія товару роздрібнена на кілька партій в результаті помилки, повинні розглядатись за бажанням декларанта або уповноваженої ним особи як єдиний товар для цілей визначення країни походження товару. Це визначено статтею 41 Митного кодексу України. Умовою застосування цього правила є: перше – це попереднє повідомлення органу доходів і зборів про роздріблення партії розібраного чи незібраного товару на кілька партій із зазначенням причин такого роздрібнення, наявність докладної специфікації кожної партії товарів із зазначенням кодів товарів згідно з УКТЗЕД, вартості і країни походження товарів, що входять до кожної партії. Друге – документальне підтвердження помилковості роздрібнення однієї партії товарів на кілька партій. Третє. Поставка всіх партій товарів з однієї країни одним постачальником. І останнє – митне оформлення всіх партій товарів в одному органі доходів і зборів. В яких випадках орган доходів і зборів може відмовити у випуску товару? Згідно із частиною 1 статті 48 Митного кодексу України, орган доходів і зборів може відмовити у випуску товарів, якщо цей товар походить з країни, товари якої заборонені до переміщення через митний кордон України, згідно із законодавством України. Товари, походження яких достовірно не встановлено, випускаються органом доходів і зборів у вільний обіг на митній території України за умови сплати ввізного мита за повними ставками митного тарифу України. У разі неможливості достовірно встановити країну походження товарів, щодо яких застосовуються особливі види мита, такі як антидемпінгове, компенсаційне або спеціальне, такі товари випускаються у вільний обіг на митній території України за умови сплати особливих видів мита. Згідно із частиною 4 статті 48 Митного кодексу України, до товарів застосовується, відновлюється режим найбільшого сприяння за умови одержання органом доходів і зборів не пізніше, ніж через 365 днів від дня здійснення митного оформлення цих товарів, належним чином оформленого відповідного документа про їх походження. Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту Міндоходів України за багатоканальним номером 0800 501 007 зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі Міндоходів України. Про сплату єдиного податку та єдиного внеску для спрощенців в умовах мобілізації розповість головний державний інспектор інформаційно-комунікаційного відділу Головного управління Міндоходів у Тернопільській області Інеса Мендрунь. Для фізичних осіб-підприємців, які є платниками єдиного податку першої та другої груп, що не здійснюють господарську діяльність і не використовують найману працю, на період перебування на військових зборах у разі виникнення податкового боргу по єдиному податку, такий борг буде вважатись як безнадійний на підставі статті 101 Податкового кодексу України, що підлягатиме списанню у відповідності до порядку списання безнадійного податкового боргу. Водночас від сплати єдиного внеску за себе звільняються лише фізичні особи-підприємці, платники єдиного податку на період перебування на військових зборах. При цьому умовою звільнення від сплати є нездійснення господарської діяльності у цей період, неотримання доходів та надання підтверджуючих документів з військових комісаріатів, у який зазначається період перебування на військовій службі. На початку літа увесь світ відзначає Міжнародний день захисту дітей. Цього року представники Головного управління Міндоходів Тернопільщини та територіального відділення Всеукраїнської громадської організації Асоціація платників податків України в області з нагоди свята відвідали комунальний будинок для дітей шкільного віку. Ми кожен раз намагаємося для дітей привезти подарунки, тому що вони кожен раз цього від нас чекають. Хочу сказати, що ці діти є чудові, вони є розвинуті, красиві, творчі. Чим більше ми звертаємо увагу на таких діток, тим краще вони відчувають повагу, відчувають добро нас, дорослих, і, звичайно, їм тоді набагато легше жити. З собою гості, окрім подарунків, прихопили веселих піратів-аніматорів, які розважали дітей іграми, танцями та конкурсами.
13 червня – п'ятниця, останній день подання. Звіту про використання РРО та книг обліку розрахункових операцій, розрахункових книжок за травень. Якщо не передбачено, подання інформації дротовими або бездротовими каналами зв'язку. Довідки про використані розрахункові книжки. Заяви щодо переходу на спрощену систему оподаткування з третього кварталу та розрахунку доходу за попередній календарний рік. Останній день сплати, збору, запровадження торговельної діяльності, діяльності з надання платних послуг, торгівлі валютними цінностями з придбанням торгового патенту за липень, збору за здійснення діяльності у сфері розваг за третій квартал. Податковий календар розміщено на веб-порталі Міндоходів України.